напередодні. Пізно ввечері ворог вдарив по Харківщині. Окупанти поцілили у термінал нової пошти у селі Коротичі, за інформацією МВС. На той момент там перебували 22 особи, із них 6 осіб загинули і 16 нині поранені. З осколковими пораненнями та вибуховими травмами різного ступеня тяжкості їх доставили до лікарні. Я прибинтовував трьох, скільки зміг, скільки встиг. Необхідну медичну допомогу надавав. Допомагали один одному. Який стан був цих поранених, яким ви допомагали? В деяких стан задовільний. Там розірвані рани осколками. Тобто від легкої до середньої ступені тяжесті. А є дуже в тяжкому стані. Врятуватися було доволі важко, тому що відпуску російської ракети до прильоту на Харківщині фактично там є лише 30-40 секунд, тому люди навіть фізично не встигли б дійти до укриття. Про таке розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. І саме з його словами, серед уж поталених у Харкові семеро людей зараз перебувають у важкому стані. Всі вони віком від 19 до 42 років. Декілька людей, які отримали поранення, знаходяться у вкрай важкому стані. І їм наразі надається вся необхідна допомога. Фактично, наші лікарі фактично борються за їх життя. За відповідно попередніми даними, одна або дві ракети. Ну і знову ж таки, тип носія ще встановлюється. Крім того, тіла загиблих однозначно потребуватимуть експертизи ДНК, оскільки внаслідок пожежі вони досить понівечені. І станом на зараз у прокуратурі Харкова вже показали наслідки атаки росіян на термінал нової пошти. О 22 годині 10 хвилин російські окупаційні війська здійснили запуск двох ракет типу С-300 з території Білгородської області. Два влучання були у Харківському районі, у СМТ «Коротич». Влучання були по будівлі однієї з логістичних компаній на території цього району. За цим фактом внесено кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори та слідчі з метою фіксації воєнних злочинів. Напередодні президент України Володимир Зеленський також вже відреагував на атаку на Харківщину і висловив свої співчуття рідним та близьким загиблих. Глава держави наголосив, що термінал нової пошти був звичайним цивільним об'єктом. Що відбувалося на місці у перші хвилини, теж можемо подивитися далі. Тож, за загиблими працівниками нова пошта вже оголосила день жалоби. Про це компанія повідомила на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. У дописі висловили співчуття та заявили, що будуть працювати, звісно, вшановувати кожного загиблого героя нової пошти, кожного загиблого героя у цій війні.